На в'їздах у Хмельницький за 4 напрямками встановлені блокпости. Їх встановили 30 березня і вони будуть діяти до кінця карантину. Зараз ми перебуваємо на блокпосту за напрямком Кам'янець-Подільський. Тут, як і на всіх блокпостах, чергують медики, військові та патрульна поліція. Їхнє чергування починається о 7 ранку і закінчується о 8 вечора. Після зупинки машини медик водію та пасажира міряє температуру. Виміряємо температуру. Якщо повищена температура, ми записуємо. І тоді вже дають, залежно де пацієнт проживає. Вже по місцю проживання вже його наблюдають. Якщо висока температура, то вже лікар його з медсестрою наблюдають, ведуть. За всі чергування від 30 березня, розповідає медсестра, лише в одного водія була підвищена температура. Було з 37 чимось, то ми записали і подали ці списки. Ну, хмельницькі були. Правда, без декларації, але все одно за ними мають наблюдати. Медик чергує сьогодні з 7 ранку. На зміну на блокпоста, після зміни її довозять в Хмельницький. За зміну на блокпості перевіряють від 1,5 до 3 сотень машин. За зміну зупиняємо близько 200-300 автомобілів, тільки з інших регіонів. Блокпости встановили для обмеження в'їзду хмельницьких жителів інших регіонів. Головна загроза, де в Хмельницькому може з'явитися вірус, скажімо так, масово, це тільки завезений, імпортований вірус. І ми зараз бачимо дуже велику кількість автомобілів, які їдуть з навколишніх сіл, хтось їде щось продати, стихійна торгівля починається, яку ми так само максимально зараз, скажімо, унеможливлюємо. Тому ми розуміємо, що нам його можуть привезти. І тому, аби захистити хмельничан, ми ставимо блокпости. Жодного водія-порушника за весь час свого патрулювання на блокпостах не було, розповідає старший сержант військової частини 3053 Анатолій Касьянов. Громадяни до цього ставляться нормально, і всі машини зупиняються, адекватно реагують на карантинні заходи в Хмельницькій області. Бувало, що люди їхали за кордоном, але якщо все нормально, ми їх пропускаємо. Блокпости не можуть, скажімо, втримати людину чи не пустити її в місто, але блокпости будуть це обмежувати. І ми хочемо ще раз і ще раз звернутися до всіх тих, хто їздив в Хмельницький так, аби їздити, ні в якому разі цього не робити, ізолюватися, залишатися в своїх населених пунктах, так вберегти себе і так вберегти власних хмельничан. На блокпості розгорнутий намет, де можна перепочити та перекусити. Військові получаємо сухпаї, і там входить і чай, і кава є. Сухпайки за кошт міського бюджету отримують і медики на блокпостах. Та медична сестра Леся Підгорна каже, від 7 години ранку й до опівдня не перепочивала та кави не пила, бо машин багато. Ну, поки немає часу. Поки немає часу працюю. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.